Доброго дня. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 5 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них четверо жителів міста Хмельницького, які уже госпіталізовані в Хмельницьку інфекційну лікарню, та одна людина із Кам'янець-Подільського. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 12 годину в області офіційно зареєстрованих 384 випадків на COVID-19. З них 128 осіб одужало та 10 померло. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 379 випадків COVID-19. Більше 500 ляльок-мотанок створила хмельницька майстриня Оксана Буймістер. Жінка розповідає, займається лялькарством 15 років. Її вироби є і за кордоном. Оксана Буймістер каже, основна функція мотанки – оберігати від зла. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Першу ляльку-мотанку ще в дитинстві створила хмельничанка, народна майстриня Оксана Буймістер зі своєю бабусею. Вони були дитячі, вони були прості. І ось, напевно, років 15 назад в мене виникло таке нестримне бажання виготовити собі лялечку. Я не пам'ятала, як їх робити. Я пішла, купила тканину, я її зробила. Майстриня розповідає, в чому унікальність ляльки-мотанки. В ідеалі ляльку-мотанку не мають торкатися голка і ножниці. Тобто все відривається і все примотується. І нічого не пришивається. В цьому її унікальність. Крім того, в ляльки немає очей, носа і рота. Вони з чистим обличчям. Це не просто так. Тому що в давнину вважалося, що якщо промалювати очі і рот, то через це в ляльку може війти щось недобре і може принести шкоду своїй хазяйці. Тому всі ляльки-мотанки без обличчя і ще інколи на них намотуються обережні хрести. Оксана Буймістер проводить майстер-класи з лялькарства. Жінка більше 500 виробів зробила власноруч, з яких декілька є в Польщі та Канаді. А якщо ще рахувати лялечки тих дівчат і дітей, і чоловіків, які приходять до мене на майстерки, то це, напевно, вже буде близько 2000. Найпростішу дитячу ляльку-мотанку можна зробити за 5 хвилин. Найдовше жінка робила за 1,5 тижні. Найпростіші ляльки-мотанки достатньо одного клаптика тканини. Нитка і щось, щоб ватка чи якийсь наповнювач для голівки. Існують іграшкові, декоративні та ляльки-обереги. Ця лялечка називається «Віночок благополуччя». Вона має вигляд віночка, інколи її ще одягали в довгу червону косу. Ця лялька служить для того, аби вимітати все лихе з дому, з душі і тіла, додає майстриня. А мішечки необхідно наповнювати своїми бажаннями. Тут є такі торбинки, в торбинках зернинки. Зернинки – це наші мрії, цілі, все те, що ми хочемо. У власній колекції Оксани Буймістер є і лялька-манілка. Назва походить від слова «манити». Сьогодні її виготовляють, щоб привабити чоловіка, успіх чи багатство. Та раніше її робила дівчина, коли хотіла вийти заміж. Вона виготовляла цю лялечку і ставила на вікні. Тобто кожна людина, яка проходила повз її хату, бачила, ага, цієї дівчини на вікні стоїть манілка, отже, до неї вже можна засилати сватів. Це був такий своєрідний сигнал. Я готова вийти заміж, сватайте мене. Належить до мотанок крихіток лялька-подорожниця. Таку можна зробити за півгодини. Подорожниця, вона виготовлялася на щасливу дорогу, на щасливу фізичну дорогу, тобто коли ти їхав в подорож, або коли син йшов у армію, чи коли чоловік йшов на війну. В торбинку їй давали монетку, щоб завжди були гроші в дорозі, зернинку, щоб завжди було що їсти, і клали рідну землю, щоб завжди земля оберігала. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. ЮА «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 із двома випусками новин на першому – о 13:00 та 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільному, в тому числі і на ЮА «Поділля». Це остання інформація цього випуску. Побачимось.